Тернопільська. Нічого не тривається. Чому? Тернопільська міська рада не знайшла спосіб і важко вимагати кожні, хто в повному обсязі, в тому числі судових засідів. Чому ви, тобто чому міська рада не забезпечила відшкодування коштів? Я хочу сказати, що ми, тобто управління транспорту, за підписом міського голови, неодноразово зверталися до вищої інстанції щодо державних коштів, це, тобто обласну держадміністрацію, про те, що в нас є така потреба. Я думаю, неодноразово вже в цьому році, і в попередньому це дуже багато разів, розумієте? Тому що це питання болюче. То, що ми, я ще раз наголошую, соціалок, як ми називаємо, не збільшуємо, то тільки по одній причині, щоб ці кошти акумулювати державні і певні субвенції в електротранспорті. Єдине, і якщо сказати, скільки ми сьогодні обділили, чи як багато дали на 21 автобус, то я вам щиро скажу. Один прошлого року було 1 900 000 на той 21 автобус. За боргом десь в межах 510 тисяч, півмільйона. Поділіть, будь ласка, оцю суму на всі дні і на 21 автобус. Виходить 250 гривень. В АДР йде компенсація на цю соціалку. 250 гривень. Зрозуміло, що і перевізники ці десь піднімали питання, але ми вміємо їх заспокоювати.